Мої вітання усім глядачам 12-го каналу. Ми продовжуємо знайомити вас із незвичайними людьми. Насправді, Україна вкотре переконує в тому, що де би ми сьогодні не були, все ж таки залишатися українцями – це дуже часто залишатися саме в своєму місті. І нам вдалося відшукати харків'янку, яка, незважаючи на те, що нині там тривоги, і навіть, можливо, і в цей час не надто спокійно, залишається у себе в Харкові. І, окрім того, займається громадською діяльністю. Про все це не тільки. Маємо нагоду продовж нашого скайп-інтерв'ю розпитати у харків'янки Ганни Заволодько. Вона доцент Харківського політехнічного університету, також харків'янка, як я вже сказала, і людина, яка займається нині творчістю, але про це будемо говорити далі. Пані Ганно, вітання вам з Волині. Дякую, вам вітання з Харківщини. Пані Ганно, я одразу казала на початку, що ми знайомимо волинян і усіх українців з такими, знаєте, українцями, які попри територіальну нашу таку віддаленість залишаються в себе вдома. Чому ви не виїхали з Харкова, як сотні харків'ян, які сьогодні є і на Волині, зокрема? Чому залишаєтеся там? І чи спробували все ж таки попередньо виїжджати із Харкова, коли там було дуже неспокійно у перші місяці війни? Перші місяці війни – це були емоційні місяці, але ми тут вдома, у нас все є, все добре, якщо це можна назвати добре. І ми не бачимо сенсу зараз виїжджати, тому що у нас троє дітей, і будь-який виїзд з домівки – це травма для них. Але чи пробували все ж таки, були такі, знаєте, моменти, коли… Були, можливо, і переломні моменти, коли зважувалися на те, що треба збиратися? Звісно, перший місяць, це був важкий місяць, коли ми звикали, що можлива війна, що можливі надзвичайні дії в нашому звичному житті. І в нас були ради через вечір сімейний, на який ми вирішували. То чоловік казав, давай їдемо, я казала ні, то я казала, їдемо, а чоловік казав ні. І так день за днем ми були тут, та кріпла ідея, що вдома – це найкраще місце для всіх нас. Яка ситуація за цей весь період була в Харкові? Тобто, що довелося чути? Де довелося пересиджувати моменти, коли було дуже вкрай неспокійно у різних районах Харкова? Як і всі ми, перший місяць або навіть перші два тижні ми були у підвалах. Ми кожен шум, кожен вибух, ми біжали в підвал з дітьми, з кішкою, з собакою, робили там більш уютний простір, кожна квартира з нашого будинку, малювали стіни, щоб було більш позитивніше та час проходив більш зглажено якось. Ми слухали і самоліт, літаки були, і вибухи були, і ракети були. Все ми все чули, рядом з нами ми, дорослі, це бачили. Діти, ну, зрозуміють, що це можливо, але зараз я вважаю, що вони в безпеці, в такій же, як і будь-якій іншому місці в Україні. Ми знаходимося в тій частині Харкова, де більш-менш спокійно. На околицях, звісно, інша ситуація, але в нас так. Пані Ганно, на околицях дійсно неспокійно. І чи моніторите ви ситуацію, що там відбувається? Оскільки, ось, якщо ми глянемо географічно, Харків, ну, ось дуже близько до кордонів, і дуже багато сіл є нині такими, де нині точаться дуже запеклі бої. Дійсно, чи чути про те, що там вибухає, от десь за межами, так? Хоча Харків дуже великий. І як ви до цього вже емоційно ставитеся? Останній тиждень був тихий, тобто ми вже звикаємо до тиші, і коли ми чуємо на околицях такі звуки, які нас відвлікають від тиші, напевно, ну, звісно, ми напружуємося,
Але це зовсім інше відчуття. Це на початку, коли ти не розумів, чим це може закінчитися, куди можуть розвинутись дії, яку сторону, як це звернеться до дітей. Тоді це було дуже емоційно напружено. Зараз це робиться через голову більше, ніж через емоції. І зараз ситуація більш гарна, і ми впевнені, що ми тут. Чи багато залишається ваших сусідів на місці, які не виїжджають? Ті, які просто продовжують далі жити в такій ситуації у Харкові? Чи багато? Багато таких людей, і людей все більше і більше. В нас вже є і затори на вулицях, люди повертаються. Будівля знову зажила, люди повертаються в свої квартири, люди почали з'їжджатися по домівках. Так що, якщо зрівнювати, що було те цей час, Харків більш живий. Всі процеси працюють, навіть відкриваються кафешки, можна випити каву. Ого. Наприклад, по набережні прийти та випити каву. Це дуже приємно. Чи знаєте, яка ситуація у центрі Харкова? Центр Харкова дуже одразу попав під обстріли, так? Коли ми пригадуємо будівлю адміністрації. Що там зараз? Можливо, десь бачили або хтось переповідав? Бачили, і все це дуже швидко змінюється завдяки людям. Люди виходять, прибирають, убирають наслідки, роблять це гарнішим, красивішим, приємнішим на погляд. Людяність – це те, що поєднує харків'ян сьогодні. І те, що дає змогу вистояти зараз та бути більш близькішими один до одного та знати, для чого ми тут, що Харків – це, звісно ж, Україна, і все буде добре. Це наш настрій. Не зважаючи на околиці, на розруйновані домівки, на важкі часи для нашої держави, все розглядається з точки зору позитиву, конструктивного позитиву. Ми прийняли цю ситуацію, що йде війна, що ми це можемо змінити лише разом, лише йдучи чистими кроками в майбутнє. Пані Ганно, а чи всі такі патріотичні? От зрештою, так, коли ми дивимося на проблему, яка зараз є в Херсоні, так, окупований Херсон, але херсонці виходять на площі, мітингують, що Херсон – це Україна. Як налаштовані харків'яни? Ви кажете, що вони ось навіть прибирають те, де було зруйноване, так, в центрі Харкова. Я знаю, що і навіть парк Горького був засаджений квітами, незважаючи на те, що там літало. Не тільки парк Горького, весь центр в квітах. Наші пожежники дуже швидко реагують на ситуації, зменшуючи жертви, зменшуючи руйнування. Це все зараз. І все, що я бачу в своєму оточенні, всі патріотично настроєні, всі зрозуміють, що Харків – це Україна, що це треба перетерпіти. Треба бути більш націленими на завтрашній день, коли буде кінець війни, і треба буде відбудовувати все. Це так. Ви сказали про пожежників, і ось зараз ми будемо далі говорити саме про них. Насправді, наші герої Збройних сил України і пожежники, які сьогодні на передовій так само, це наші герої, погодьмося. І ви запровадили таку громадську ініціативу, яка почалася, напевно, з тих бомбосховищ. Це малювати малюнки і мати можливість їх продати, аби залучити кошти на шоломи для пожежників. Ось розкажіть нам, як виникла ця ідея? Ну, ідея продати не зовсім та ідея, яка в нас виникла. Виникла ідея робити виставки та демонструвати роботи дітей, бо вони, діти бачать по-іншому. Діти бачать чистими кольорами. Вони бачать чисто, і навіть коли були самі тяжкі часи, вони вимальовували свої страхи в результаті чистими кольорами. Тобто діти бачать все це позитивно.
наскільки вони можуть. І наша мета дорослих, щоб діти мали найменшу травму зараз. І коли ми бачимо, наприклад, я як організатор цієї терапії бачу результати, вони гарні, вони красиві, вони прозорі, і ми маємо змогу не продати, а мотивувати людей допомагати пожежникам, ми вважаємо, що це доцільно. Нам пропонували викладати малюнки на всяких стоках, але ми поки що не погодились на це рішення, бо це якось нелюдяно виставляти дитячі роботи на продаж. Але люди можуть через ці малюнки побачити ситуацію і відгукнутися, правильно? Тому що от на вашій сторінці, яка є у Фейсбуці, «Я люблю Харків», це викладена мозаїка із дитячих малюнків, мальованих акварелью, тобто яка спонукає до того, що люди можуть побачити, відгукнутися, а отже запропонувати свою допомогу з-за кордону. Так. Так, це наша ідея така, людяні з усього світу, глазами дітей, для того, щоб допомогти громаді не відбудуватися, бо пожежники, вони кожен день ризикують, то в них є матеріали, які треба замінювати, вони приходять в негодність, тому це процес постійний, і де та буде прогавина, де необхідні будуть кошти, ніхто на сьогодні не знає, тому бажано, щоб це в них була ця можливість. І це була основна ідея так використати, якщо це можна сказати, малюнки дітей. А як взагалі ви діток організовували малювати? Адже ми розуміємо, так, ось навіть буквально на вчора, на сьогоднішній ранок постійно є повітряні тривоги, і вони займають якраз зараз найбільше центральну східну частину України. Як і коли ви їх малюєте? Десь в бомбосховищі чи в безпечних місцях, щоб діти збиралися і малювали разом? Ну і, звісно, вимальовували свої страхи і переживання. По-перше, ідея ця з'явилася у підвалі дому, коли зібралось багато дітей, і вони або сиділи в своїх гаджетах, або починали там рухатися, бо вони діти. І ми побачили сірі стіни, забрали всю гуаш, яка була, і вони почали малювати. Вони почали малювати, і вони почали жити. Вони почали відвлекатися від тієї депресії, в яку заганяла їх ситуація. І коли вже адаптувалися до ситуації, зрозуміли, що рівень безпеки не залежить в цьому сенсі від перебування у підвалі, ми це зробили між двома стінами – приміщенні, де безпечно, де вони можуть зайти по колу. По-перше, це були великі аркуші, і вони разом пробили за одним аркушем. І це був перший крок. Коли вони разом починали робити, вони починали спілкуватися, починали виговорювати свої думки і вимальовувати їх. І так крок за кроком зараз вони бажають працювати по двоє. Я пропоную їм, як будемо, що тему яку. Вони обирають тему, і ми працюємо, вони подвоє беруть лист і подвоє працюють, доповнюючи друг друга. Це якийсь такий дивний для мене опит. Досвід такий, новий досвід життя. Фахівець з IT, а малювання для мене хобі. Але я дуже рада, що це допомагає дітям, що це є така можливість. Ви знаєте, от я знаю, що і малювали квіти перемоги на сторінці, яку ми обов'язково потім покажемо поверх цього інтерв'ю, є квіти перемоги. Діти малювали вже майбутні квіти, які вони будуть нести на перемогу. Тобто малюють те, що буде попереду. І воно все дуже світле, осяяне сонцем і світлом. Правда? Так, в нас малює не тільки я в арт-терапії, в нас в метро фахівці збираються під підтримкою ЮНЕСКО та також вимальовують страхи, майбутнє, і діти малюють такими же чистими кольорами, тобто незалежно там від місця перебування, вони в Харкові, вони мислять однаково майбутнім країни, світлим, правильним, що все буде добре.
Я знаю, що ви от сказали про те, що працюєте у сфері IT. Чи в цей період працювали зі студентами, адже ви викладач в політехнічному Харківському університеті? Чи є студенти, які навіть незважаючи на ситуацію, в Харкові працюють онлайн і продовжують навчання? Так, ну, є студенти, які працюють. Вже я працюю зі студентами більш старших курсів. Вони і працюють, і навчаються. Деякі з них виїхали за кордон та намагаються навчатися в політехнічному університеті на нашій кафедрі системи інформації, на закордонному університеті та паралельно працювати. Тобто відкриваються такі риси студентів, які ми, напевно, раніше не бачили як викладачі. І зараз це дає наснагу надати новий матеріал. Наприклад, зараз у студентів йде екзамен по іншій дисципліні, не у мене, і вони онлайн з різних куточків України здають екзамен нашому фахівцеві. Все працює. Тобто, все працює. Ви знаєте, я мушу запитати, пані Гано, ви все ж таки, мабуть, більше спілкувалися попередньо російською мовою, але зараз всі переходять масово на українську. Як харків'яни, як сусіди, чи стараються, знову ж таки, тягнутися до української мови, і знову ж таки, і ваш колектив університету, як ви скажете, зсередини? Ну, у нас університет вже багато років працює українською мовою. Вся документація у нас українською мовою, спілкування на лекціях українською мовою, спілкування зі студентами українською мовою. А відповіді на запитання на мові ті, які запитує студент. Тому українська мова для нас новина, але в биту багато сімей спілкуються російською. Це теж не шок, це, ну, це так склалося, але ніхто тут не чурається української мови, всі знають ази української мови. Є певний акцент, бо у биту ми використовуємо все ж таки російську мову між собою. Це наш особливості нашого регіону. І ніхто нас за це не ніколи не обіжав. У нас було все дуже гарно, дуже добре, на якій би мові ми не спілкувалися, всі всіх розуміють. Як, до речі, ваша думка з приводу того, що, можливо, і в Харкові будуть перейменовані, зокрема, і якісь певні вулиці, і бульвари, і площі у зв'язку з тим, що триває процес дерусифікації? Як на це ви дивитеся? Можливо, харків'яни вже мають свою думку? Пробачте, було погано чути, я не зрозуміла питання. З приводу дерусифікації вулиць, яка ваша думка про це у Харкові? Чи підпадуть якісь площі, бульвари, вулиці, щоб їх перейменувати? Адже ми розуміємо, що такі назви є в багатьох містах і селах України. Ну, наприклад, в мене мама живе на вулиці Октябрьська революція в давнішні времена. Зараз вона називається Москалівська. І між собою завжди цей район називали Москальовка, Москалівка. Тому я бачу, що це перейменування в правильному руслі. Тобто перейменовують на ті імена, які звичні людям, приємні людям, які штучно в свій час були змінені на інші. Тому на часі ніяких питань тут нема. Це не так, що перейменують на щось. Зараз є голосування, на нові назви, відкрите голосування, і люди самі обирають, як назвати перейменовані вулиці. Тому що це все робиться демократично та прозоро. Люди обирають. Харків'яни до цього готові чи заперечують? Чи готові все ж таки тепер до того, що потрібно вкрай назавжди закінчити з російськими і московськими назвами? Так, це рішення людей. Люди роблять це гуртом, громадою. І це все зрозуміло. Якщо є московський район, то, напевне, йому немає місця бути надалі.
в Україні і в Харкові, зокрема. Пані Ганно, я знаю, що у вас була нагода виїхати за кордон. Чи ця можливість, ще, як то кажуть, залишається можливістю поїхати, якщо, не дай Боже, буде гірша ситуація? Чи все ж таки залишатимете це на місці? Можливо, там на Волинь до нас приїдете? От як? Все ж таки є можливість їхати до рідних, які живуть за кордоном? В Луцьку нас чекають, але ми домовилися, що ми в Луцьк приїдемо, коли буде перемога. І ми, звісно, приїдемо до Луцьку і подивимося це гарне місце, це місце свободи та людяності. Це буде обов'язково, але коли буде перемога. Нас ще цікають родичі в Литві, вони кожен раз кажуть, що там вже не так частіше, не так плотно, але вони кажуть, що ми вас чекаємо, не переживайте, якщо щось, виїжджайте до нас. Ну, у нас все добре, у нас все є. Немає сенсу виїжджати, який сенс виїжджати, якщо у нас тут все є. Зараз і все буде це зараз. Їде контрнаступ. Ми в Україні. Україна буде єдиною. Так що немає аргументів, щоб їхати зараз, бігти з Харкова. Ви знаєте, мені на сам кінець хочеться ще раз попросити вас, от всім, хто, можливо, сумнівається в перемозі України, я би хотіла, щоб ви, як харків'янка, той, хто перебув увесь період від 24 лютого там, в себе, на рідній землі, там, де ви народилися і виросли, щоб ви сказали тим, хто вагається в перемозі України, тому що фронт від вас теж дуже близько, і ми чекаємо, коли війська з боку Харкова вийдуть на наші кордони, і що все буде добре. От, що би ви сказали на сам кінець? Україна з часів свої заснування, вона завжди бореться за свободи. І свобода – це така річ, яку з зміненням території нікуди не дінеш. І є така приказка – «Де родився, там і пригодився». Ми живемо за цим правилом. Ми айтішники, ми обрали свій шлях років 20 тому і поки що не жаліємося, що це так. Це наш вибір. І діти наші зростають з цією думкою, що їм тут зручно. Вони бажають побачити світ, але коли буде мирно і коли вони зможуть виїхати з вільної країни та побачити інші країни. З такими словами будемо прощатися. Я хочу сказати, що ми впродовж скайп-інтерв'ю спілкувалися з Ганною Заволодько. Вона харків'янка, працівниця Харківського політехнічного університету. Я вам дякую мужності, спокою, відсутності повітряних тривог і перемоги наших Збройних сил України. І вільного Харкова усіх, і Салтівки, і району ХТЗ, усіх навколо районів, щоб вони були вільні і спокійні. Я вам цього бажаю з Волині. Дякую. Дякую за можливість поспілкуватися. Все буде Україна. Все буде Україна. Ви дивилися 12-й канал. Як я говорила на початку, ми продовжуємо знайомити вас із людьми, які залишаються в себе вдома, в рідній Україні. І незважаючи на те, де вони зараз є, ми всі разом віримо у перемогу, а вона вже згодом. Будьте з нами і не перемикайте 12-й канал.